Вітаю, 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекси Кіпкали. Зараз поговоримо на такі теми. Альтернатива мафам. Мер пропонує кіоскерам переїхати на перші поверхи будинків. Ремонт аби як. Куди пішли 300 тисяч бюджетних гривень, запланованих для оновлення санаторію «Орлятко». Дозволи на купання може змити дощем. Санстанція каже про можливе забруднення води після зливи. Спочатку про події на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед наших військових немає. Двоє були поранені у Мар'їнці. Як повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник, на Луганському напрямку епіцентром бойових дій вчора було місто Щастя. Бойовики вранці провели мінометний обстріл, а у другій половині за допомогою важкого озброєння протягом 3 годин штурмували наш опорний пункт. Втім, напад був відбитий. Також за темноти проросійські найманці стріляли біля станиці Луганської з мінометів і стрілецької зброї. Після атаки пошкоджений газогін. Люди залишились без газу. На Донецькому напрямку 3 найгарячішими точками вчора були наші позиції на схід і на захід від Світлодарського водосховища. Українські укріплення біля Донецької об'їзної дороги, а також місто Мар'їнка. Зокрема, активні ворожі обстріли і провокації в районі Луганського тривали близько 6 годин. Зафіксовано активну роботу снайперів противника. Щасливіша ситуація на північі від Горлівки, де в темну пору доби по наших позиціях у 3 етапи відпрацювали 152-мм гармати бойовиків. Мафи перешкоджають розвиткові бізнесу у столиці. Про це заявив київський міський голова під час інспекції Деснянського району. За його словами, торгівці в кіосках штучно знижують ціни, щоб витіснити підприємців, які ведуть торгівлю в організованих місцях. А це веде до знищення малого бізнесу. Натомість керівництво району мер доручив скласти список усіх порожніх приміщень, що здаються в оренду на перших поверхах будинків, які були альтернативою для продавців у мафах. Загалом лише на вулиці Бальзака, 64-66, на Троєщині комунальники мають демонтувати понад півсотні незаконних торгових точок. Усього ж у столиці їх вже прибрали більше 4 тисяч. Обратите внимание, большое количество на первых этажах магазинов написано «аренда». Люди уходят. Идут мафы и передвижные кофейни убивают на самом деле малый бизнес. Так как они на самом деле тот человек, который находится в помещениях, платит аренду, платит коммунальные услуги, находится там на законных основаниях. И незаконные мафы демпингуют цены, тем самым убивая на самом деле малый бизнес. 270 тисяч столичного бюджету на неякісний ремонт. Так неефективно їх використали керівництво дитячого спеціалізованого гастроентерологічного санаторію «Орлятко». Сьогодні до закладу навідався заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Проінспектувавши проведення робіт, він пересвідчився, що вони виконані непрофесійно і неякісно. А відтак наголосив на потребі зупинити ремонт, поки не будуть виправлені всі недоліки, а їхні винуватці встановлені і покарані. Михайло Радуцький зазначив, цьогоріч вперше Києву вдалося збільшити видатки для соціальної сфери на майже 2,5 мільярди гривень. За рахунок цих коштів міська влада планує провести ремонти в закладах охорони здоров'я та дитячих санаторіях. Утім, як показує практика, не всі розуміють, що виділені кошти з міського бюджету, а це податки киян, потрібно використовувати за призначенням, підсумував посадовець. Навіть маючи дуже великий дефіцит міського бюджету і державного бюджету, місто Київ знаходить гроші і виділяє ці гроші на ремонт, щоб діти, щоб ще більше дітей могло пройти оздоровлення. І ось ви бачите, виділили 800 тисяч гривень, 270 заплачені. За що вони заплачені, я не розумію. У Києві погіршилися показники води у водосховищах і озерах після дводенного дощу. Так, за словами заступника головного лікаря київської СЕС Ігоря Яценка, разом з дощами у воду потрапляє бруд з берегів, пестициди, з полів, через що збільшується кількість бактерій. У міській СЕС не відкидають, що після наступної перевірки доведеться закрити кілька пляжів. До слова, на сьогодні вже заборонили купатися на пляжах Чортори, Пуща Водиця, Вербне, Райдуга і Тельбин.
Пожежа в Чорнобильській зоні відчуження виникла через навмисний підпал. Про це повідомив голова ДСНС Микола Чечоткін. За його словами, під час ліквідації надзвичайної ситуації вогнеборці виявили два смолоскипи. А це, за словами чиновника, свідчить про навмисний підпал. Загалом, за даними Миколи Чечоткіна, від початку року на території зони відчуження сталося 56 займань, дві третини з яких вчинили палії. Нагадаю, пожежа на території комплексу лісового господарства «Чорнобильська пуща» спалахнула 29 червня. Вогонь поширився на площу близько 130 гектарів. Його приборкали лише 16 липня. Україна без сміття. У столичних офісах волонтери безкоштовно встановлюють бокси для макулатури, виховуючи у такий спосіб екокультуру. В редакцію СТН такий бокс приніс Вадим Ярошенко. Вікторію та Євгенію поєднала одна спільна справа. Дівчата небайдужі до проблеми збереження природи та є прихильницями екокультури. За допомогою спеціальних боксів вирішили організувати збір макулатури у столичних офісах. Дуже багато ресурсів, які не потрапляють в переробку, в тому числі в даному випадку макулатура, яка лежала просто наверху. Вона не використовувалась в такому широкому скажем так, понимание, которое можно было использовать. Мы не можем себе позволить закрыть глаза на мусор, который накапливается у нас. Полигоны переполнены, это все ухудшает экологическую обстановку в стране. То есть нужно заявлять, нужно рассказывать людям, что происходит с мусором. Аби в офісі з'явився такий бокс, необхідно відправити заявку, вказавши при цьому адресу, назву компанії, кількість співробітників та кількість коробок, які хоче отримати офіс. Волонтери самостійно привезуть бокс та заберуть, коли він наповниться. Достатньо давно виникали проблеми з излишньою макулатурою в офісі, і так як ми підтримуємо движення дружественная к природе, к нашей, поэтому мы решили установить у себя такие боксы, чтобы было достаточно легко утилизировать макулатуру. Нині волонтери вже встановили більше 100 таких боксів та прийняли понад 200 заявок. Долучитися до екопроекту «Україна без сміття» вирішив і телеканал «Київ», адже зібрати необхідних для вивезення 100 кілограм макулатури для журналістів – не проблема. Крім екологічного, проект має і благодійну мету. Третина отриманих коштів від здачі паперу піде на рахунок благодійних організацій. Вадим Ярошенко, Денис Овсяніков, телеканал «Київ». Після блоку новин розпочнеться програма «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Діана Панченко. Діано, ради тебе вітати. Про що в цьому випуску? Вітаю, Олексо. Про медицину будемо говорити. Міська влада планує провести інвест-конкурс та створити перинатальний центр на базі пологового будинку номер 5. Про це вже за кілька хвилин запитаємо у гостя студії. Ним стане заступник голови КМДА Михайло Радуцький. А о 18-й тема програми – новий порядок нарахування субсидій. Тож дивіться, буде цікаво. Колего. Дякую, Діано. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. А зараз спорт з Русланом Свіріним. Вітаю вас, шановні друзі. З нічиєї стартував Донецький «Шахтар» у цьогорічній Єврокубковій кампанії. У першому матчі кваліфікації Ліги чемпіонів на стадіоні, де гірники виграли останній кубок УЄФА, вони розійшлися нульовим миром з тамтешнім «Фенербахче». Хоча можливості здобути перемогу до 70-річчя Мірчі Луческу, який відзначає ювілей сьогодні, були. У першому темі його підопічні змарнували кілька нагод відзначитися. Зокрема, свої шанси не реалізували Тейшера і Тайсон. По перерві гра вирівнялася, і вже Степаненко в одному з епізодів врятував ворота гостей від неминучого голу. 48 тисяч глядачів після матчу у Стамбулі проводжали оплесками обидві команди. Тепер доля цього протистояння визначиться 5 серпня у Львові. Сьогодні на полі були дві сильні команди. Задоволений тим, як ми контролювали гру і ставленням вболівальників до нас. Результат залишає рівні можливості пройти далі кожному. Рахунок 0-0 дуже слизький. Я вважаю, що ми сьогодні потрібні побіду, і що Фенер більше може бути доволен, ніж ми. Перед хвилинами було видно, що ми приїхали сюди, грати відкритий атакуючий футбол. З жалінню. Не забили, создали моментов много, их не метал был на уровне. Но ничего, шансы дальше, 50 на 50. Будет тяжело, будет совсем по-другому играть, но если Шахтир будет играть, как сегодня первый темп, тогда я не боюсь, я не сомневаюсь, проходу дальше.
Нагадаємо, завтра боротьбу у Єврокубках розпочнуть Ворскла і Зоря. Обидві команди проведуть перші матчі кваліфікації Ліги Європи у гостях. Зоря у Бельгії зіграє з Шарлеруа, а полтавчани у Словаччині поміряються силами з Жиліною. До речі, УЄФА дозволив Ворсклі провести матч-відповідь 6 серпня у Полтаві. Сьогодні у столиці відбулося жеребкування 1/16 фіналу Кубка України. Саме з цієї стадії, нагадаємо, вступають у боротьбу за трофей клуби елітного дивізіону. Крім команд Прем'єр-ліги, на цій стадії зіграють 13 представників першої ліги, 4 команди другої і поки що несподіванка цьогорічного кубка – аматорський клуб «Балкани». Команда з Одеської області відразу натрапила на Дніпропетровське «Дніпро». Інші українські гранди також зіграють з представниками нижчих дивізіонів. «Динамо» гратиме з клубом «Гірник Спорт» з Комсомольська, а «Шахтар» перевірить на міцність столичний «Арсенал». Поєдинки пройдуть 22 серпня. Переможець на цій стадії визначатиметься за підсумками одного матчу. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!